Котінська громада Сумського району з перших днів повномасштабного вторгнення знаходиться під прицілом ворога. Майже 80% населених пунктів розташовані в 5-кілометровій зоні від державного кордону і вже понад 2 роки знаходяться під постійними обстрілами окупантів. Допомога населенню у прикордонних територіальних громадах залишається пріоритетом номер 1 для волонтерів української команди. Ми ж виконуємо обіцяне. Ми ж сказали, що ця гуманітарна допомога, перш за все, необхідна для прикордонних громад. Якраз Хотінь – одна з тих прикордонних громад, яка постійно потерпає від артобстрілу. З 14 сел, які входять в Хотінську громаду, 12 5-кілометрової зони. І всі люди, які живуть в Хотінській громаді, дуже потребують допомоги. Продуктовій допомозі, тому ми одразу ж привезли гуманітарну допомогу, ці продукти, які надали наші німецькі партнери завдяки волонтерському штабу української команди. Ми одразу ж привезли для мешканців Хотінської громади. На жаль чи на щастя, але до війни адаптуєшся. Попри небезпеку і супутні складнощі, більшість мешканців Хотінської громади відмовляються виїжджати і лишати свої домівки. Зізнаються, звичний побут дає змогу, хоч ненадовго, переключити свідомість, заспокоїтися і відволіктися. Обстріли кожен день. А так, з тим нічого живеться. Єдине, що діти в школу не ходять із-за того, що обстріли, цим ніде гуляти, а так, нічого. Я сама журавка, як не бахають хорошо, як бахають. Дуже моторошно становиться іноді. Хочеться, щоб закінчилась війна. Уже так задовбали, що до приділу потеряю пульса, що вже здригаюся серед ночі. Я жила на границі, там як губ набахне, просинаюся, ой, кажеш, бахнуло десь, а воно вже десь там. То ті саушки, хата підкидає гора. Вроді й хорошо, а головне, щоб кончилась війна. Оце саме головне желання. Люди допомагають з гуманітаркою. Велике спасибі нашим захисникам, нашій громаді, що видає підтримку для людей, для сімей, для діток. Тільки буває деколи страшно. Переживаємо за дітей, бо я проживаю з дітками, в мене ще маленькі онуки, а ось недавно у нас ще родилася маленька дівчинка. То дуже переживаємо за дітей, за внуків, щоб хоча б не влетіло в дім, щоб ніхто не постраждав. Хочемо жити в мирі, в злагоді і дочекатися все-таки дня перемоги. Незважаючи на небезпеку та ризики, гуманітарна допомога від волонтерського штабу «Українська команда» для прикордоння системна та комплексна. Війна змінила цінності та пріоритети кожного. Незмінним залишається одне – віра в Україну та в її незламних людей.